На даний час військова прокуратура Хмельницького гарнізону проводяться невідкладні слідчі дії, зокрема, допитуються особи в якості свідків щодо щодо встановлення обставин даного правопорушення. Значить, розглядається ряд версій, зокрема, щодо самогубства, і відповідно не виключається, розглядається така версія, як і навмисне вбивство. Тому на сьогоднішній день призначені відповідні судово-медичні експертизи з метою встановлення обставин причин смерті, що за результатами проведених експертиз буде встановлено, що мав місце суїцид, то необхідно розуміти мотиви і причини, які спонукали до цього вчинення, оскільки, зважаючи на досить молодий вік особи, то виникає ряд питань.